У Луцьку на вулиці Набережній вранці 2 листопада знайшли повішеною 15-річну дівчину. Це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» підтвердила речниця Головного управління Національної поліції у Волинській області Марина Балдич. Підтверджуємо цей факт. Наразі більше ніякої інформації і ми не коментуємо самогубство. Це ж горе для людей, ви розумієте? Там кримінального нічого немає, тому так. Що саме сталося та чому дівчина так вчинила, з'ясовуватиме слідство.